Що ж зараз відбувається з підприємцями? Листи Нацбанку, підвищення податків, перевірки податкової та штрафи виглядає, ніби все навалилося на купу. І справді зараз міняється багато внутрішніх процесів роботи контролюючих органів та їх взаємодії між собою. І це щораз то стає більш відчутно. У ролику обговоримо до чого готуватися ФОПам найближчим часом, і на щастя, все не так страшно, але обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, бо хто проінформований, той озброєний. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. З тих дій, які помітні з боку влади, чітко можна відстежити, що прийнято стратегічне рішення на закриття схем роботи через ФОПів. Зараз є два основні документи, які показують нам стратегію дій влади у реформуванні роботи ФОПів. По перше, це національна стратегія доходів як довгостроковий конкретний план. По-друге, це меморандум із МВФ, який періодично оновлюється. Я, звичайно, перечитав ці документи для вас і бачу, що в обох цих документах передбачені фактично аналогічні плани дій для влади. На екрані можемо бачити ті дії, які буде впроваджувати влада у вигляді реформ у податкове законодавство для спрощенців та орієнтовні дати, коли це може бути зроблено. Найперше та найпріоритетніше виявлення схем з поділу бізнесу на ФОП. Це вже активно робиться і буде ще активніше. Далі мають впровадити систему звітності для торгових площадок та маркетплейсів, тобто всі можливі дошки оголошень будуть звітуватися про доходи людей, які продають товари чи послуги на цих маркетплейсах. Орієнтир впровадження квітень 2025 року. Далі податково має впровадити автоматизовану систему перевірки платників податків на добросовісність без їх фактичного відвідування, і це має бути до кінця 2025 року. Ще далі відкриття банківської таємниці для податкових органів, щоб вони могли переглядати дані по рахунках, і після цього реформа спрощеної системи оподаткування. Це та дорожня карта, яка дає загальну візію та плани того, що буде робитися та відбуватися. Але, звичайно, кожен з цих етапів має велику кількість дрібних кроків, які ми будемо відчувати безпосередньо на собі, фактично кожного кварталу протягом наступних періодів. Давайте почнемо з першого кроку, а саме, звітування маркетплейсів до податкової. Зразу скажу, поки що це не працює. Маркетплейси не звітують в податково станом на зараз. Але з того, що публічно відомо, це те, що Міністерство фінансів вже активно розробляє законопроект про те, як маркетплейси будуть звітувати в податкову. Вже навіть впроваджують регулярні зустрічі із представниками великих маркетплейсів, ну для того, щоб синхронізувати можливі інструменти співпраці. Ця інформація, яку буде отримувати податково від маркетплейсів, очевидно, що буде передаватися в автоматичному режимі без якогось окремого запиту. Податкової до конкретної платформи. Звичайно, до цього звітування маркетплейсів багато питань в форматі: а що буде, якщо клієнт відмовився від товару і повернув його. А як знати, чи дійсно відбулася продажа, чи це просто залишена заявка, і таких питань дуже багато. Знову ж таки, ці речі вже активно обговорює Мінфін з учасниками ринку та великими маркетплейсами. І публічні технічні деталі поки що невідомо. І до середини 25-го року навряд чи це стане відомо. Коли в нас з'явиться перша редакція законопроекту, і вона буде опублікована, обов'язково про це розповім. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливих оновлень. З того, що активно проводиться, фактично щодня, це постійно посилюється робота фінмоніторингу, яка ускладнює податкові оптимізації через фізичних осіб підприємців. Вже зараз, коли ФОП знімає понад 50% готівки з рахунку, до нього багато питань, на що йому стільки готівки. Коли ФОП тільки відкрив рахунок, перші півроку до цього рахунку детальна увага на предмет можливих зловживань. Якщо ФОП повністю використовує свій ліміт обороту за короткий період, наприклад, 2-3 місяці, а не розтягує його на весь рік. Теж до цього ФОПа багато питань. Також, якщо одна людина має доступ до рахунків багатьох підприємців, всіх цих підприємців можуть вважати групою осіб, які поділили один бізнес на багато ФОП. І до цього теж у фінмоніторингу можуть бути питання. Звичайно, тут потрібно дуже детально пропрацьовувати свою структуру роботи і вже не підійде просто нашмпувати багато ФОПів і працювати як-небудь. Але це теж не означає, що не можна працювати. Просто треба робити все грамотно. З розумом і з певною юридичною структурою, впевнений, що ви вже бачили цей лист Нацбанку, в якому детально описано процедуру виявлення бізнесу, поділеного на ФОПи. Насправді, ключовий висновок, який варто зробити з цього листа, це те, що банки є новими контролерами. І чим більше у вас банків, тим безпечніша робота для вас. Бо коли все розмістити в один банк, звичайно, є ризик великої кількості питань від цього банку. Фопи стежили за впровадженням клубу білого бізнесу, коли в податковий нарешті буде у цей список якихось там міфічних платників податків із високим рівнем довіри. Проте це не лише просто список якихось там платників податків з високим рівнем довіри. Загалом. Станом на сьогодні в податковій впроваджується абсолютно нова автоматизована і вдосконалена IT-система перевірок і порівнянь підприємців з даними, які є в різних реєстрах і в різних джерелах податкової. І на основі всіх цих даних податкові інспектори будуть автоматично бачити найбільш ризикових підприємців, і відповідно саме ним будуть призначати податкову перевірку для того, щоб перевірити на можливі зловживання та ухилення від сплати податків. Тобто, фактично, має все звестися до якоїсь певної кнопки. В електронному кабінеті платника податків, по якому можна буде звірити як себе, так і податковий інспектор по ній буде звіряти. Ця кнопка буде в обох і в інспекторів і в підприємця, і в разі потреби підприємець зможе виправити свої проблеми, які бачить кабінет. А якщо не буде їх виправляти системно, то тоді вже інспектор буде призначати перевірку такому підприємцю. Тобто основний висновок полягає в тому, що посилюється програмне забезпечення в податківців, які ще детальніше будуть аналізувати роботу бізнесу. Більше того, є вже навіть певні конкретні приклади оновленої частини. Програмного забезпечення податкової, наприклад, податкова почала співпрацювати із сервісними центрами МВС, отримує інформацію, з яких шкіл приходять здавати на водійські права. МВС повідомляє про кількість учнів з конкретних шкіл. І якщо з одної школи, наприклад, прийшло багато учнів, але доходу ця школа задекларувала небагато, це вже причина засумніватися в доброчесності сплати податків такою школою. Інший приклад: податкова ще щільніше співпрацює з митницею. Тепер митниця реєструє кількість пасажирів. Перевізниках для того, щоб податкова могла звірити з об'ємом задекларованих доходів цих перевізників, ще давніше, нагадаю, почала працювати система, по якій митниця фіксувала водіїв комерційних автівок, та теж ці дані передавала в податкову на предмет перевірки працевлаштування цих водіїв. Ну і звичайно, також діють вже давно класичні інструменти, які дають можливість порівнювати доходи підприємців із касовими апаратами, а також із звітами 4DF, які подають контрагенти цих фопів. Якщо взяти всі ці нові методи перевірок. І подивитися, який результат з цього виходить, то маємо наступні дані: у 2024 році податкова перевіряла в середньому 600 фопів в місяць. За результатами всіх цих перевірок у 2024 році донарахували 2,3 мільярда гривень штрафів, що насправді досить колосальна сума. Проте біля 1 мільярда гривень штрафів ФОПи скасували в суді, тобто, половина штрафів, які накладає податкова, ну фактично є незаконними. Ключова біль, яку не хочуть підприємці, але, на жаль, ми постійно до цього що далі то ближче рухаємося, це розкриття банківської таємниці. Згідно національної стратегії доходів для податкових органів, має бути повністю розкрита банківська таємниця за умови розробки заходів, які допоможуть зберігати конфіденційність даних про доходи громадян. Тобто, грубо кажучи, щоб районні податківці не могли просто так дізнатися про ваші доходи, і про це потім не годіло все ваше село. З того, що зараз зрозуміло, податкова вже активно розробляє. Законопроект про розкриття банківської таємниці, і більше того, в них навіть є певні практичні напрацювання по цьому питанні завдяки національному кешбеку, який частково розкриває банківську таємницю. Фактично, розкриття банківської таємниці для податкової хочуть впровадити в два етапи: по-перше, надати інспекторам анонімну інформацію, де вказані певні суми доходів, які є по банку, але там не буде видно, чиї це доходи. І далі, якщо буде найдена інформація в цих доходах, що там є якісь податкові порушення. То тільки тоді податково подає запит про деанонімізацію цих даних, і тоді вже буде проводити перевірки та розслідування. Ключове питання в цьому: чи може податково отримати дані про доходи громадян заднім числом? Тобто, грубо кажучи, документ про обмін даними, наприклад, буде прийнято в 26-му році між податковою та банками, і чи зможе податкова отримати доходи за попередні роки? Відверто кажучи, допоки ми не побачимо якісь конкретні букви закону, а ще краще першу практику застосування цього закону. Ми точно не дізнаємося. Але оскільки з одного боку закон не має зворотньої сили в часі, але з іншого боку, є три роки давності щодо пошуку податкових порушень, попередніх, то все ж таки можуть і отримати доходи за задні числа. І тепер ще давайте подивимося, а які ж ключові плани згідно меморандуму МВФ по реформі спрощеної системи оподаткування. По-перше, хочуть уникнення вироблення та реалізації товарів без документів. Станом на зараз для ФОПів товари діляться на ризикову групу і неризикову ризикову групу, тобто за реалізацію ризикової групи товарів штраф 100% від суми продажі, а за неризикову групу товарів всього 1020 гривень штраф. Очевидно, що все йде до того, що буде тільки штраф 100% від суми реалізації товарів без документів, і це буде поширюватися на всі товари. І ризикову і неризикову групу. Але хочу наголосити, що це більш далекоглядна перспектива на роки 3-4. Ще про що періодично з'являється інформація в засобах масової інформації, і це прямо прописано в пункті плану, унеможливити підміну трудових відносин оформленням ФОПів, тобто тут або не будуть дозволяти ФОПам мати всього одного клієнта, а тільки декілька. Або, наприклад, заборонять на спрощеній системі оподаткування взагалі отримувати оплати за послуги від компаній. Знову ж таки, це є певний план, і незрозуміло, яка буде реалізація цього плану, тому це побачимо тільки у процесі. Ну і насправді, в цілому, нас чекає реформування груп спрощеної системи оподаткування. Рано чи пізно це 100%, другу та третю групу об'єднають і всі будуть платити певний відсоток від доходу. Не буде просто фіксованого податку, і також однозначно, рано чи пізно, єдинникам нав'яжуть сплату ПДВ при досягненні певного ліміту. Обороту. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.